На Хущині у монастирі сталася пожежа. Приміщення зсередини вогонь практично перетворив на попіл і забрав життя одного місцевого монаха. Ще одного священика вдалося витягнути із палаючого монастиря. Його доставили до лікарні, щоправда, з численними опіками. Вночі, тоді, коли почався пожар, мені теж зателефонували, що згоріла будівля бувшого дитячого садка, де були два святі отці. Одного, на превеликий жаль, не вдалося спасти. За повідомленнями рятувальників про пожежу, їх повідомили минулої середи близько півночі. Цілу ніч проти четверга вогнеборці гасили її. Повністю ліквідувати загорання площею понад 100 квадратних метрів вдалося лише у четвер зранку. Того ж дня стало відомо про трагічну смерть монаха під час пожежі. Духовна спільнота не може оговтатися від втрати, як і всі ті, хто особисто знав отця Юліана Юськєва. Капелана Римо-католицької парафії святих Анни та Йоакима та настоятеля греко-католицької каплиці Пресвятої Євхаристії. Надзвичайно приголомшлива і несподівана подія, яку до сих пір ще до кінця не осмислили ми, хто його втратив. Ми відразу знайшли з ним спільну мову, попри те, що я дієцезіальний священик, він монах, францисканець, але це була дуже комунікабельна людина, дуже ревний священик, відповідальна людина. Прекрасна людина. Обслуговував вірників тут на парафії Пресвятої Євхаристії, де має бути майбутній величезний францисканський осередок, монастир, де він, власне, був співзасновником цієї парафії і також він служив для вірників у Нижньому Бистрому, власне, де проживав у монастирі, де сталася трагедія. І крім того, отець Юліан, наскільки був такою великою людиною, в прямому розумінні того слова, настільки мав і велике серце.